Лягушки колядувати під липку. За ними зайчик хорошо грає на скрипку. За ними зайчик хорошо грає на скрипку. Любі. Перша бабушка під липку. За ними зайчик. Може? Може все. За ними зайчик хорошо грає на скрипку. Жить. Все. Маша, повертайся до нас. Маш, я тебе люблю, повертайся. Марія, Ставлюр, любимо тебе. Навсігда приїжджай до нас. Маша, повертайся, будь ласка, будь ласка. Маша, повертайся, ми тебе чекаємо. Маша, швидко, додому. Всі ж заждались, хватить оце там. Маша, повертайся до них, а то вони вже мене мали. Маша, повертайся додому. Ми тебе чекаємо. З Новим роком! З Новим роком! З Новим роком!